для абітурієнтів із Донбасу подовжено термін вступної кампанії до вищих навчальних закладів до 15 вересня. Про це повідомила перший заступник міністра освіти і науки Інна Совсун. Відомо, що 40% абітурієнтів з Донбасу не змогли скласти ЗНО, тому університети нададуть їм можливість показати свої знання на вступному іспиті. На даний час у міністерства втрачено зв'язок із захопленими навчальними закладами Луганська і Донецька. Проте вступна кампанія триває, і абітурієнти подають документи в електронному вигляді. Станом на 1 серпня подано 50 тисяч заяв у навчальні заклади Донбасу. Станом, знову ж таки, на 1 серпня в Донецькій і Луганській областях було подано 49 тисяч заяв. Для порівняння, в 2013 році було подано 136, майже 137 тисяч заяв. Але хочу нагадати, що вступна кампанія в Донецькій і Луганській областях все ще триває, все ще триває прийом документів.